Ціна за шуруповерт SA18 BL-DFR. Stromo, фірма, нормальна фірма, 12 місяців гарантії. Іде акумулятор в комплекті 2 амперний. Патрончик DFR. DFR патрон, подивіться. DFR патрон, зарядка і акумулятор. І кейс такий гарненький з поролоновою прокладочкою, чи що воно, як воно називається. Ось, Stromo кейс. Ціна, саме головне ціна, 1080 гривень. З підсвіткою, з індикацією заряду, подача. Супер просто. Відсилаємо по всій Україні. Інтернет-магазин Болгарка.